У Верховній Раді сьогодні планують проголосувати у другому читанні законопроект про Вищий антикорупційний суд. Принаймні до цього закликав депутатів спікер Андрій Парубій. 13 з 14 зауважень Венеційської комісії до законопроекту вже узгодили. Задля результативного голосування голова парламенту ініціював переговори між керівниками фракції. До чого дійшли, поки що невідомо. Це стало зрозуміло на вечірньому засіданні. У нас інтенсивно тривають переговори з Міжнародним валютним фондом і Венеційською комісією з приводу закону про антикорупційний суд. У нас був зранку етап переговорів, буде в обід і буде вечором. Я розраховую на те, що як тільки ми досягнемо домовленості, комітет збереться і тут же по тих позиціях, останній позиції, прийме рішення, щоб ми змогли перейти до розгляду питання антикорупційного суду. Ми повинні зробити все, щоб цей закон було ухвалено якнайшвидше. Значення створення цього суду в Україні виходить за рамки нашої країни і є важливим для всього світу.